צמח לא יראה צבילי אגני ברנסקי הפרץ בלילה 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 קוטבלסקי יא המויה נוקזה מסטרו סגרו מיר זקרושם דפורגל זוודידה נוק טוי חתום ילה סם סוג ג'אני נאיבנה Я зачарована и воды, с моим выбранным выпила. Теперь со мною на золотые. Ну что ж, девчата, у меня стал час выбрать самый пригожий венок. Подобается мне вот эта девчина пригожуня. Выходь, коли ласка, как тебя зовут? Катя. А, самый пригожий венок. Пригожий венок. І хто ще? Може ми виберемо ось таку маленьку дівчинку з таким ярким, пригожим віночком. Як тебе зовуть? Софія. Софійка, тримай, калі ласка, тобі солодкий подарунок. І Каті солодкий подарунок. Дівчата, ви усі пригожі, усі у вас віночки пригожі, в очки сяють. Доброго вам свята! А зараз я вас попрошу спуститися за сцени, калі ласка, проходьте. Дякую вам за удел. Виходимо за сцену, дякую великим.